Повертаємося до поєдинку Рома-Шахтар. 0-1. Сергій Миколаївич, я дуже розчарований от з цим результатом. Ну, не заслужив Шахтар програти. Ну, не заслужив. Гра була тут, знаєте, якби, рівна гра. Я скажу так, от свої висновки. По-перше, десь такий, знаєте, після першого матчу ті незабиті м'ячі, як мені здається, як важче було не забити, чим забити. Це після першого матчу. Другий матч. Знаєте, мені таке враження склалося, що Шахтар дуже боявся пропустити. Знаєте, він грав таку гру, що дуже тримав м'яч, але Рома, навіть при тому, що свистіли трибуни, ми це чули, да? Рома не дуже лізла в атаку, вона не чекала на помилку Шахтаря. І дочекалася? І одна єдина нестандартна дія центрального півзахисника. Я, по-перше, безмежно вдячний Шахтарю за цей Євросезон, тому що дуже прекрасні поєдинки проти Наполі, правда ж? Ман-Сіті. Прекрасні поєдинки проти Ман-Сіті і два дуже хороші поєдинки проти Роми. На такому рівні відіграти десь... я не розумію. Здивувало те, що Шахтар реально не одного моменту не створив. Це більше всього здивувало. В другому матчі? В матчі відповідь. А Рома створила? Ні, вже після того, як Рома забила цей перший м'яч, вже Джеко міг там, в них були передумови для того, щоб забити. Самий активний футболіст, який був в складі Шахтаря, це був Ісмаїлі. Рома нічого не створила. То, що ми зараз будемо там щось говорити на цьому. А Шахтер що створив? Італія, вона так завжди. От ніби і моментів нема, і все нормально складається, а рахунок 0-1. Так, дивіться, зараз Ювентус, Тоттенхем. Все то саме? Моменти були Лаціо, Динамо. Я вважаю, основна причина такої гри і то, що програли, це, що Бачак, група футболіста випала. В особливості група атаки. Ми не бачили Марлоса, ми не узнавали Бернарда, Тайсона. Феррейра – это те футболисты, которые делали погоду и которые создают моменты. В этой игре ни одного голевого момента. Представить... Речь в том, что тренер Ромы, он сделал висновки. Якщо подивитися всі мікродуелі цих футболістів, що назвав Олег, вони всі майже свої мікродуелі не програвали. І Рома, останнє хочу сказати, вона дуже грамотно підійшла до цієї гри. Старіна, ведучі футболісти віддихали, а Шахтер грав з Ворскли на такому тяжелому полі. Во другому таймі було видно, що підсіли, сіленок не хватило. Просто але банально. Але для Шахтаря ця гра дуже багато важила. Тому що недаремно я говорю про те, що десь закінчується не те, що певна епоха, а якась певний етап розвитку цього клубу, певний етап розвитку команди. Ми аналізували, що може відбутися після програшу Ромі. Наш матеріал. Це був найсильніший Шахтар за кілька останніх років. 19-0. Різниця голів у перших 5 матчах поновленого чемпіонату України це підтверджує. Більшість суперників слабші настільки, що пропускаючи 5, не засмучуються. Навпаки, просять твою футболку після гри, а мабуть скоро й до автографів дійде. Коли грати так легко, стає нецікаво. Шахтарю все важче отримати бразильців, які хочуть більш конкурентного чемпіонату. Слава Богу, продовжили контракт з Тайсоном, який довго вагався. Скажу чесно, рівень чемпіонату України мене не задовольняє. Але я професіонал і повинен чесно виконувати свої обов'язки. Втеча Тайсона скасовується, з іншими домовитися складніше. Для Бернарда матч з Ромою може стати останнім у футболці Шахтаря. Бразилець, за якого у 2013-му заплатили рекордні 25 мільйонів євро, полетів на батьківщину оперувати плече. Влітку контракт закінчується і продовжувати його Бернард не збирається. Останні роки у Шахтарі були непростими. Через травму плеча я вирішив іти на операцію, бо важко переносив навантаження. Доводилося грати через біль. Я хочу швидше відновитися, але потрібен час. Думаю, місяці 4. Коли контракт з Шахтарем закінчиться, хочу піти в інший клуб. Можливо, повернутися в Бразилію. Поки не знаю, де продовжу свою кар'єру. В Україні не просто грати, бо не вистачає матчів рівня Ліги чемпіонів. Чемпіонат не такий сильний, як раніше, і він мене не влаштовує. Бернард перейшов у Шахтар у 20 років. Ось перелік топ-5 найдорожчих бразильців, які стали гірниками у такому ж або молодшому віці. Якщо Бернард піде безкоштовно, то стане величезним трансферним провалом. Адже на подібних юних бразильцях Шахтар завжди стабільно заробляв. Різниця між сумами купівлі та продажу просто неймовірна. Але Бернард може зіпсувати цю хорошу тенденцію. З іншого боку, він не головна проблема. Бернарда може замінити Петряк або Тайсон. Бразилець повернеться на рідну позицію лівого вінгера. А в центрі поля дадуть ще один шанс Коваленку.
Позиція форварда теж під питанням. Факундо Ферейра довго не міг стати своїм у Шахтарі, але нарешті розкрився по повній. Голи стали буденністю. Оборона суперників сприяє організації шедеврів. Найбільше за Шахтар в одному сезоні забивав Мхітарян – 29 голів у всіх турнірах. У Факундо вже 27 і лишилося зіграти як мінімум 9 матчів. Єдина проблема – контракт аргентинця завершується, а після такого успішного сезону велика спокуса вибиратися з України у топ-чемпіонат. Не знаю, чи продовжу контракт з Шахтарем, поки немає остаточної відповіді на це питання. Треба час, тим паче зараз вилетіли з Ліги чемпіонів, настрій поганий, і в такому стані важко думати про майбутнє. Шахтар про майбутнє думає зараз і готує запасний варіант. Нігерієць Кайо, орендований у Ман-Сіті, один з головних кандидатів на заміну аргентинця. Не найвідоміший футболіст, але перспективний і з бажанням грати за гірників. Для мене приїзд сюди – можливість показати себе на найвищому рівні. Мрію грати у Лізі чемпіонів. Я вірю, що наполегливо працюючи, зможу принести користь Шахтарю. Ще один новачок міжсезоння, який поки гріє лавку запасних – Додо. Типовий трансфер гірників – 19-річний бразилець, якому потрібен час на адаптацію. Додо купили завчасно і поступово готують до наступного сезону. Перспективи хороші. Будко не завжди надійний, а Серні як-не-як 35. Контракт хорвата закінчується влітку. Якщо його продовжиться, чудова іміджева історія. З іншого боку, лякає вік футболіста та висока заробітна плата. На іншому фланзі оборони теж можливі зміни. Щоправда, тут Шахтар може непогано заробити. Своєю грою Ісмаїлі накручує інтерес багатьох клубів. Бразилець видав неймовірний сезон, йому 28 і кращого часу для переїзду у топ-чемпіонат вже не буде. Тим паче його є ким замінити. У двері стукають збірники Матвієнко та Соболь. А от найбільша можлива втрата команди – Фред. Безумовно, найцікавіший футболіст чемпіонату України для європейських грандів. Шахтар вже змирився з його продажем і питання лише у вартості. Він піде, якщо не в Манчестер Сіті, то в Манчестер Юнайтед. Фред готовий до кращих чемпіонатів. Крім того, що він дуже хороший, справжній професіонал. Якби я попросив його залишитися з нами ще на один сезон, він би погодився. Хто замінить Фреда – головне питання наступного сезону. З ним хіба зрівняється питання тренерське. Пауло Фонсека влітку допрацює контракт із Шахтарем і за великою ймовірністю захоче спробувати себе у топ-чемпіонаті. Наступний сезон для гірників буде багатим на зміни і, можливо, нас чекає надважливий етап побудови оновленого Шахтаря. Ну що, ви згодні? З висновками? Ну, я думаю, так. Якщо ці футболісти залишать Шахтар, то Шахтарю буде трошки важкувато. Ну, вони швидше за все, що залишать. Ну, ми розуміємо, що воно ну, до того всі йде. Місця ну, ні, не можуть. Ну, всі ні. Тайсон, Марлос, напевно, пол, залишаться, але їм по 30 років. Це пол команди. Ну, їм по 30 років. Вони вже довго дуже грають. І я розумію, ви розумієте, що, ну, якби, знову ж таки, я вже сьогодні ще раз повторюся, що в деяких людей іноді літа на осінь потроху починають завертати. Ми про Хачаріді розказуємо, що йому 31. Я скажу, і вже Марлос до 40 зможуть здесь грати. То вам так здається. Да, ну, воно насправді так не здається. Я просто хочу вам сказати, що побудова нової команди в Шахтарі – це питання найближчого часу. Це не питання дальньої перспективи. Ну, це питання найближчого часу. І я впевнений, що наступний чемпіонат буде дуже цікавий. Сергій Миколаївич. Ну, мені хотілося б, щоб так було. Но у них не раз уже было, когда уходили футболисты. Они все время строят дальновидные планы. У них уже на эти позиции есть футболисты, которые уже сейчас могут заменить. Если уйдет Фред, есть Патрик. Слева есть Дентиньо, если уйдет Бернард. Другое дело, что есть фигуры, которые незаменимы сегодня у них. А есть фигуры, от которых они могут отказаться, и они менее безболезненно. Фред незаменна фигура. Ну, я вважаю, що Фред – це найбільша втрата для Шахтаря. Дійсно, навіть по останньому матчі проти Роми він єдиний, хто такий, ну, мав супротив. Тому що Найгаланс з Деросі вони повністю переграли, а Фред – це втрата дуже велика. Це наша точка зору, це точка зору про футбол. Я думаю, що ми десь близькі до істини.